Економічна криза б'є по науці. Палеонтологи в усьому світі у розпачі. Музеї через брак грошей археологічні експедиції проводять мало або ж взагалі припиняють. Тож гучні знахідки останніх часів належать приватним власникам. Одна з таких – знайдені у Сполучених Штатах кістки двох динозаврів, які щепилися в бою. Їх вже охрестили дуелянтами. І підуть вони з молотка. Колекціонери єдині, хто підтримує нині ринок палеонтологічних знахідок. Про це наш репортаж з Італії, яка донедавна славилась цілою мережею палеонтологічних майстерень. З них залишилась тільки одна. В Італії до історії ставлення трепетне. Містечко Чівідалі на півночі збереглося ще з часів його засновника Юлія Цезаря. Та на околицях чекає мандрівка у ще глибші віки. Тут мають справу із тими, хто жив мільйони років тому. Вилазь зі шкаралупи. Штовхай її. Молодець. Тобто, з чого починалася життя на землі? Як говориться, що було раніше? Куриця чи яйцо? Ніхто не знає. Була відкопана в Монголії. Яйце справжнього динозавра таке ж, як у кіно. Тут, у палеонтологічній лабораторії, йому теж дадуть друге життя. Реставрують. Те саме чекає на уламки кісток динозавра, знайденого у Німеччині. Однак придбати раритети неспроможний жоден музей. Частні колекціонери тримають, так скажемо так, на плаву. Але єдине, що доступ до цих колекцій широкої публіки, уви, поставят у себя на вилле в Америке или в Эмиратах Арабских. Екскурсію найбільшу палеонтологічну лабораторію для фактів проводить Владислав Шабалін, колишній донеччанин, художник, а тепер реставратор палеонтологічних цінностей в Італії. Найпоширеніший образ динозавра, йому навіть ім'я дали – Рекс. 6 років тому на аукціоні Сотбіс його продали за понад 8 мільйонів доларів. Відтоді скам'янілі рештки – популярні лоти в аукціонних домах. Це пальма, яка много лет назад упала в озеро. І була покрита грязью, яка висихалася і покривалася другими слоями. Це буде велика панель. І я думаю, що украсить дім якогось мільйонера американського. Самі музеї потерпають від економічної кризи, як колись динозаври від глобального холоду. У лабораторії скоротили десятки реставраторів. Залишився тільки наш співвітчизник Владислав та власник закладу Стефано, не менш закоханий у справу. Дійсно, тяжкі часи настали, але ми тримаємося разом на своїй любові до історії. Хижі експонати у хижі часи навчають своєї мудрості, каже Владислав. Він відобразив нинішню кризу у своїй мистецькій роботі. Це, як у давньогрецькій легенді, поле, засіяне зубами динозавра. Воїни, які з них виросли, перебили одне одного. Наша пословиця стара, що посієш, то й пожнеш. Ми все время думаємо, що хтось винуват, і потрібно цього чоловіка, як говориться, боротися з цим чоловіком. Тобто не щось позитивне робити. А наука-палеонтологія залишається справою самовідданих одинаків. Таких навіть у фільмі Спілберга динозаври не зачіпають. З Італії Марина Петрова, Євген Зозуля, «Факти», ICTV. Українські плавці повинні продовжувати гідно представляти нашу державу і боротися за золоті медалі всіх найпрестижніших міжнародних змагань, та, зокрема, наступної Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Це одне з першочергових завдань, котре ставить перед собою новий президент Федерації плавання України Дмитро Качуровський. На черговій звітно-виборчій конференції його одноголосно обрали очільником вітчизняного плавання. Дмитро Олегович з 2000 року обіймав посаду віце-президента Федерації, а останні півроку виконував обов'язки президента. Тож ФПУ продовжить працювати задля високих результатів наших плавців, ініціювати будівництво басейнів та обов'язкове навчання дітей плаванню. Можливо також виправити ті недоліки, котрі завадили українським спортсменам торік здобути медалі на водних доріжках Олімпійського Лондона. Для кожного з них повинні бути створені умови, виключаючи помилку, які підкріплені знаннями тренерів, кооперацією з тренерами. І ми сподіваємося сьогодні, що вони покажуть ці результати. По крайній мірі, їх індивідуальні плани мають в собі дуже високі, амбіціозні задачі. Наша задача – їм допомогти досягти цих цілей.